Найбільш трагічно війна сказалася на морських ссавців. Я був вражений тим, що я ніколи не думав, що я буду спостерігати за стількома трупами дельфінів, які на шикарному чистому пляжі, де завжди бувало тисячі-тисячі людей, зараз ти знаходиш дельфінів. Хочу сказати, що коли кажуть дельфіні, в нашому Чорному морі є три види китоподібних. Тому що є азовка, це не справжній дельфін, це китоподібна, це маленький такий дельфінчик в лапках. І два інших дельфіна, це афаліна, які утримують протизаконно в дельфінаріях, наприклад, в Немо, і звичайний дельфін білобочка. Ось коли ми почали цей моніторинг, ще раз нагадую, ми маємо 44 кілометри узбережжя, пляжів, але ми мали доступ тільки до 6 кілометрів. До війни ми спостерігали максимум 3 дельфіна мертвих на протяжності 44 кілометри протягом всього року. Але зараз, з початку війни і до кінця липня, ми знайшли 44 дельфіна на 6 кілометрах. Це цифри, які абсолютно виходять за рамки розуму, за рамки сприйняття цього факту, що вони гинуть по якимось незвичайним причинам. Коли ми знаходили до війни дельфінів, ми бачили, що на тілі у кожного є сліди від сіток або від різних плавців у дельфіна. І це ознака того, що дельфін потрапив в мережі рибалок або браконьєрів. Браконьєрів було більше до війни, ніж рибалок офіційний. Уявіть собі, тільки в північно-західній частині Чорного моря до війни стояло біля 3000 кілометрів сіток. Це шалена така протяжність їх знарядь лову, і кожного дня там ловили дельфіни. Але кількість їх була низькою по зрівню з тим, що ми бачили зараз. Зараз всі тварини, яких ми знаходили, вони були без слідів сіток і без відрізаних плавців. Вони зовні були якби нормальні, але вони були мертвими. Ми мали дуже тісні стосунки з ЗСУ, з військовими 35-ї бригади, і з прикордонниками, які надавали нам інформацію з тих точок, де ми не мали можливості бути, тому що було заборонено або було заміновано. Тому ми мали інформацію ще додатково від військових і прикордонників. І на кінець липня, коли вже ми відчували потужну силу деокупації Зміїного, а відчували тому, чому? Тому що наш кордон – це така спеціальна дерев'яна будівля, де постійно чергують інспектори, вона знаходиться на відстані 49 кілометрів від Зміїного. І коли там іде бомбардування, завжди цей будинок просто підпригує, і ти відчуваєш силу цих бомбардувань. Тому за цей період ми відчували дійсно потужний такий вплив на природне середовище, коли йде бомбардування, всі птахи, а їх там тисячі рів злітають, десь зникають, деякі повертаються, знову там відпочивають, але деякі не повертаються. Так ось та кількість дельфінів, про яку я дізнався, про яку ми, наш парк, вели фіксацію, вона свідчить про це, що є чинник, який ніколи не був у дельфіні. Ніколи не було такого потужного бомбардування і такого потужного впливу сонарів або гідролокаторів, які є на військових, вони є на цивільних, але на військових особливо потужні. Ось коли почалася війна, біля нашого узбережжя, нашого парку, ми відчували вночі, ми чатували вночі і ходили по узбережжю, ми відчували якийсь політ дронів. Це було в березні. Але коли ми дістали ці пристрої ночного бачення і віддали військовим, вони сказали нам, що на деяких місцях є підплив цих субмарин, підводних човнів, майже на 100 метрів. Це малютка, наприклад, які вночі піднімали дрони і слідкували за нашою територією. Тобто ми знали від різних джерел, що в північно-західній частині Чорного моря є дуже багато підводних човнів і багато надводних човнів, включаючи Москву, яку ви все знаєте, куди вона пішла.
Тому всі ці надводні підводні човни, вони створювали дуже потужні звукові сигнали, які вражали дельфінів. Дельфін, всі китоподібні, і кити, і дельфіни, вони користуються єдиним таким потужним пристроєм ехолокації. Майже 60% енергії вони віддають на ехолокацію, на віддачу сигналу і на сприйняття цього сигналу. Тому коли працює високочастотний пристрій, він повністю знищує внутрішнє вухо дельфінів, китоподібних, і дельфін витрачає можливість орієнтуватися в просторі. Він становиться якби сліпим, він не може нічого знайти, він може потрапити на міни. І такі дельфіни були знайдені в Румунії, в Болгарії, які потрапляли на міни. Якщо міна взривається, то, звісно, всі дельфіни, які були поруч, вони загинули і пішли на дно або на пляж десь викинули. А ті, що залишились живими, вони дісталися з берега і їх таких дельфінів фіксували в Болгарії і в Румунії. Важливо те, що дельфін, коли витрачає можливість ехолокації, він зовсім не може піймати жодної рибини. Уявіть собі, він, Аполіна, наприклад, вона повинна їсти десь від 15 до 30 кілограмів риби кожного дня. І коли нема їжі, дельфіни витрачають дуже швидко вагу. Витрачаючи вагу, вони становляться слабкими, вони витрачають імунну систему, вона падає в них. Імунна система, впавши, вона не захищає дельфіна від внутрішніх паразитів і внутрішніх вірусів і бактерій. Наприклад, у дельфінів є така відома хвороба, як морбілівірус, який вражає дельфінів дуже рідко, але буває таке. І коли він слабкий, коли імунна система падає, дельфіни автономно заражаються вірусами і гинуть від інфекції. От в цьому сенсі, коли ми досліджували різні джерела загибелі дельфінів на всьому узбережжі Чорного моря, ми дісталися декільких джерел російських, рашистських, де вони кажуть, що дійсно, по-перше, те несподівана гибель дельфінів з початку березня, такої ніколи не було зафіксовано, наприклад, біля Криму десь там за декілька тижнів 600 дельфінів загибло, в Краснодарському краї десь 400. А по-друге, вони кажуть, нема проблем, це природньо, це інфекція, морбілівірус. Я хочу стверджувати, як фахівець, який працював 30 років з особливо небезпечними інфекціями протичумного інституту, потім я працював в державному океанаріумі, який в 2014 році просто мігрував до Одеси, можу стверджувати, що люба інфекція, любий вірус чи бактерія, яка є в тілі здорового дельфіна чи людини, вони дуже рідко опановують сам організм. Тільки коли імунна система падає, віруси атакують організм і він починає хворіти. Тому в даному сенсі сонарна гідролокаторна потужна така сила, вона вразила дельфінів і на фоні падаючої імунної системи вони заражались інфекцією. Ось коли ми почали рахувати цих дельфінів, ми поставили собі гіпотезу, від чого дельфіни можуть загинути. По-перше, я сказав, це браконьєрські або рибальські сітки, але зараз, з початком війни, не було жодної сітки в Чорному морі, принаймні в нашій північно-західній частині, тому що було заборонено, було заміновано, і там рибалки і браконьєри не з'являлися. Тому цей чинник ми відкидаємо. Інфекційна хвороба, я сказав про це. І залишилась третя така потужна причина – це сонари-гідролокатори. Відома інформація про те, що період навчань, натовських навчань в різних частях світу була зафіксована гибель дельфінів і китів. І була дуже така велика історія судового процесу, де було доказано, що сонари, військові сонари, вони дуже потужно впливають на китів і дельфінів, вони гинуть, вони викидуються на берег. Тому ми цю гіпотезу взяли за обробку і почали шукати інформацію серед експертів в Болгарії, в Румунії, наших колег, серед екологів, через інтернет, але майже 90% російських джерел, вони закриті. Ти бачиш, що загинув дельфін, а відкриваєш, неможливо відкрити, але інформація, що загинула. В Абхазії, в Грузії теж гинули дельфіни, в Туреччині.
І коли ми почали спілкуватися з нашим міністерством довкілля, щоб вони звернули увагу на цей факт, що дельфіни гинуть, і надзвичайно така кількість, не було реакції. Ми 2 місяці спілкувалися різними листами, але не було підтримки. Потім ми через наші канали до прокурорів донесли, до екологічної прокуратури, що це явище незвичайно потрібно звернути увагу. І тоді прокуратура відкрила кримінальне провадження по статті 441, це екоцид, і почався деякий рух в дослідженні. В той момент ми через наших колег в Румунії дізналися, що вони дійсно зібрали дельфінів, вони зробили некропсію, вони досліджували, і вони показали, що більше 50% дельфінів, які вони дослідили, це дельфіни з ураженими кістками внутрішнього уха, що через комп'ютерну томографію вони досліджували, що підтверджувало гіпотезу, що це вплив цунамі. Через деякий час прокуратура через свої канали і за допомогою наших контактів знайшли в Німеччині і в Італії фахівців, які погодились досліджувати матеріал від китоподібних чорноморських подвійників. Через деякий час, де було в липні, прокуратура разом з фахівцями Інституту зоології Академії наук України приїхали до нас в Національний парк і почали брати зразки, кісткові зразки або інших тканин. І, на жаль, тільки декілька днів тому цей матеріал, який тримав час дозвілу на міграцію матеріалу до Німеччини або до Італії, він пішов на дослідження. Ми не маємо реальних результатів дослідження. Я хочу стверджувати, що таке явище, як загибель дельфінів, це вперше на Чорному морі такої кількості. Раніше не було такого. Потрібно було б швидше реагувати, але факт є факт. Зараз ми не маємо результатів, але ми маємо інформацію від наших колег, що причиною загибелі дельфінів було ураження сонара.